Ради благословения с благами, впечатляє, нести и крести. Ми вам дуже гарно дякуємо, Владико. Дякую. Я дуже радий, що маєте таку можливість зустрічатися там і займатися там в тому нашому харитаті. Вони так, вони великі, я думаю, великі задоволені. Вони чекають ці дні, коли до нас ідуть. Це не я кажу, що в ним. Все, дякую, гарно. Вибачте, що трохи затримали.